незвично було, що ну, місця там не було, незручно, непривично для нас. Ну, але загалом сподобалося, гра акторів молодці, дякую за море емоцій. Шик і блеск. Сам заклад навіть треш. Мощно. Змушує задумуватись про людську сутність. І коли виходили з вистави, то позаду мене дівчата йшли і казали, а я думала, вони його не з'їдять. А я собі подумала, а може просто ви недооцінюєте людей чи переоцінюєте?